Інтеграція України до ЄС сьогодні на порядку денному у Брюсселі. Голова батьківщини Арсеній Яценюк зустрінеться із єврокомісаром з питань розширення Штефаном Фюле і європейськими парламентарями. Українські делегації від влади та опозиції прибули до Брюсселю напередодні. Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнебок вважають, ЄС готовий до підписання угоди з Україною. Тепер все залежить від президента, адже необхідно виконати три завдання: звільнити Юлію Тимошенко, прийняти нові закони про прокуратуру та виборче законодавство. Російську владу Арсеній Яценюк закликав поважати суверенітет України. Це виклик не просто в Україні, це виклик в цілому і Європейському Союзу, і Україні. І спроби і намагання Російської Федерації заблокувати вступ України до Європейського Союзу не приведуть ні до чого, окрім того, що в Україні тільки збільшується підтримка європейської ідеї. Я підтвердив позицію ЄС, що будь-який тиск ззовні на Україну, пов'язаний з прагненням підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, є неприйнятним.